Війна торкнулася кожного, та найбільш вразливими до стресів і тривог є діти. Їм складно опановувати власні переживання та страхи. З минулого року у Кривому Розі діє проєкт психологічної допомоги. Один із заходів для підлітків провели в Палаці культури «Північний». За підтримки Ради оборони міста Кривого Рогу, громадської організації «Ротарі Клаб Кривий Ріг» і у співпраці з Європейським інститутом задля демократії, ми реалізуємо один із заходів, який вже був розпочатий ще з 2023 року. І цей захід у нас, власне, сьогодні для учнів віком від 11 до 15 років. Мета цього заходу – підвищення рівня ментального здоров'я, популяризація знань про ментальне здоров'я. В укритті Палацу культури близько 70 дітей військовослужбовців з Тернівського району. Тут вони мають можливість зануритись у фантазії, розвинути логіку та попрацювати у команді. У дітей буде чудова можливість відвідати 5 локацій, там, де вони ознайомляться з різноманітними психологічними техніками, вправами, для того, щоб пам'ятати ось про ці вправи, техніки в такій ситуації, коли дуже важко опанувати свій психоемоційний стан, а ось ці вправи вони стають допоміжними. Цікавим для дітей було знайомство з фітотерапією на одній із локацій. Кожен мав можливість поєднати різні духмяні трави та ароматичні олії. Психологи кажуть, надалі ці запахи нагадуватимуть дітям про безпеку та покращуватимуть настрій. Фітотерапія завжди була корисною. Це насамперед заспокійливі засоби. Це заспокоює не лише нашу психоемоційний стан, але і психофізичні наші стани. Тобто, коли ми дихаємо цими травами духмяними, то наша нервова система заспокоюється. Діти повинні будуть нанести крапельку олії на серветку, і кожна щепоточка інших трав буде укомпонована і буде давати приємний запах. Ми потім це все завертаємо, складаємо в особливий мішечок. Вони зав'язують його красивими лентами, і вони ці мішечки з собою забирають. Діти охоче діляться враженнями від заходу. Я була на локації, де потрібно розвивати свої мізки тим, що знаходити цифри, а вони в різних місцях. І на локації, де потрібно було кольори знаходити. Мені сподобалося, дуже цікаво. Я прийшла сюди з відчуттями того, що тут буде цікаво та я відчула це на собі. Дуже сподобалось тут класні психологи, мені дуже подобається їхнє відношення до дітей. Такі зустрічі з психологами пройдуть у різних районах нашого міста. Михайло Бустров, Олексій Правицький. Цей день.